Ми обожнюємо показувати процес створення наших товарів, тому цього разу складаємо корзину для дров Діоніс. Маємо, так би мовити, дно та два бокові елементи. А далі все дуже і дуже просто. Складаємо, добре скручуємо, а також не забуваємо додати позначку нашого бренду. Ну, і в принципі все готово. Відразу хочемо зазначити, що корзина виготовлена з високоякісного металу та пофарбована порошково. Приїде до вас у такому зібраному вигляді, і це ще не все. Що важливо, ви можете додати ще й аксесуар – сумку із натуральної шкіри. Складаємо дрова і дивимось, як гарно виглядає. Звичайно, що ви можете замовити і без сумки. Телефонуйте або пишіть нам, ми завжди на зв'язку та завжди готові допомогти з вибором вашої ідеальної корзини для дров.